Вода у дефіциті. На Прикарпатті десятки тисяч селян мають проблеми з питною водою. У Галицькому районі міліють, а подекуди і зовсім висихають криниці. А життєво необхідна вода перестає бути придатною для пиття. Що спровокувало такі проблеми та яким чином рятуються селяни? Дивіться далі. До найближчого джерела кілька кілометрів їзди. Щодня сюди навідуються мешканці Галицького села Тустеня, аби набрати питної води. Запастись нею вдається на день-другий. Ми їздимо в сусіднє село, село називається Медуха, є там джерело, і звідти мусимо брати воду, щоб користуватися, тому що вода погана. Один раз поїдеш машиною, загрузиш і хватає на 2-3 дні. Люди нарікають, у рідному селі доброї води вже не знайти. Та, що залишилась у криницях, не годиться навіть для господарських потреб. Тустенська вода жовтого кольору з осадом та їдким противним запахом. Ой, ця вода, навіть неприємно її і понюхати, тому що вона має такий неприємний запах. Нею не будемо ми і не користуємося, тому що вона має накип, осад в нього є, ламаються часто прилади. Не такі, щоб використовувати воду. І машинка часто потребує ремонту. Сусіднє село Тубівці розкинулось на березі Дністра. Проте з питною водою і тут проблемно. У одному з дворів аж дві криниці, та господарі ними не користуються. Є вода, але дуже жовта. Я вам кажу, це як пив, то ще гірше. Я вже казала сину, хоч кидай насос у Дністер, ти будемо воду відце брати. Що робити? Раптове зневоднення галицьких сіл почалося кілька років тому. Різними способами селяни намагалися повернути воду. Копали нові криниці, поглиблювали старі. Однак рівень води щоразу знижувався. Для економії навіть почали відмовлятися від худоби. Тепер немає ні в них, курів немає ні в мене, ми менше курів, і то не стає. Поросят не тримаємо, і всього менше, тому що нема води. Нині у пошуках питної води більше 30 тисяч селян. Фахівці пояснюють, водний ресурс вичерпується через зміну клімату, масштабне вирубування лісів та через діяльність великих підприємств. Вирішити проблему змогли б нові водогони. По приблизним оцінкам от фахівців на оцю половину водогону Галич-Бурштин-Тустень, орієнтовна вартість, поки йдуть проєктні роботи, точно сказати не можна, орієнтовна вартість біля 200 мільйонів. Тобто це кошти, які є непідйомні для Галицького району і, в принципі, непідйомні для Івано-Франківської області. Тобто будівництво таких об'єктів може йти тільки за підтримки держави. Зараз у Галицькому районі працюють над виготовленням проектно-кошторисної документації вартістю 3 мільйони гривень за кожен об'єкт. За словами чиновників, один з них уже профінансували інвестори, інший обіцяють звести за власний кошт підприємці наступного року.